Звірячий крик, вихоплюючий з вікна верхнього поверху, уривав їхню розмову. Вона, не поспішаючи, починала згортати своє плетиво або складати шиття. А тим часом у безугавному витті й ревінні чулося її ім'я. І рибалки, простуючи насипом, повертали свої голови у бік котеджів. Вона поволі йшла до дверей. І за хвилину в хаті ставало тихо. Потім вона знов з'являлася, ведучи за руку людину із суворим, грубим обличчям. Людину товсту і, мов, гіпопотам, неповоротку. Він був удівцем, цей кораблебудівник. На нього багато років тому випало нещастя. В найгарячіший час роботи він раптом осліп. Поводився він з донькою так, ніби вона була в тому всьому винна. Люди чули, як він на все горло галасував, мов би кидаючи виклик небу, що йому мало клопоту, що він сліпий. Він склав достатньо грошей, щоб кожного ранку на снідання мати шинку й яйця. Він дякував за це Богові таким злісним голосом, наче кляв його. На капітана Гегберта його пожилець справляв таке неприємне враження, що одного разу він сказав міс Бессі: «Він якась шалена людина, моя Люба». Вона тоді саме плила, кінчаючи пару шкарпеток батькові, що вимагав від неї покірливості. Плести вона ненавиділа, тепер саме доходила до п'ят і не могла відвести погляду від спиць. «Звичайно, йому не треба піклуватися про сина», – безладно говорив далі капітан Гегберт. «Дочкам, зрозуміло, небагато треба. Вони не тікають з дому, моя Люба». «Так, не тікають», – спокійно промовила міс Бессі. Капітан Гегберт, стоячи на скопаному груді, хихикнув. Морський костюм, засмалене обличчя, борода батька Нептуна робили його схожим на повалену морського бога, що змінив свою трійчатку на заступ. І він може вважати, що ви вже до певної міри забезпечені. З дівчатами найкраще. Чоловіки, він підморгнув. Міс Бесі, зосередившись на плетіві, трохи почервоніла. «Бесі, подай капелюш», – гукнув раптом старий Карвіль. Він сидів під деревом, німий і нерухомий, схожий на ідола з якогось дивовижного культу. Рота він розтуляв тільки для того, щоб вигукувати їй свої накази і лайку. І тоді він не знав міри. Вона поклала собі за правило зовсім йому не відповідати. А він галасував доти, доки не досягав свого, доки вона не брала його під руку або не встромляла йому в рот люльку. Він був одним із тих небагатьох сліпців, що курять. Відчувши, що капелюша на голову його накладено, він одразу ж переставав репетувати. Потім він підвівся, і вони вийшли за ворота. Він дуже налягав на її руку. Ці довгі прогулянки страшенно її втомлювали. Їй здавалося, що доля поклала на неї тяжку кару – тягати за собою цього важкого каліку. Зазвичай вони одразу ж переходили через дорогу. Котеджі були в полі, недалеко від гавані, 200 ярдів від кінця вулиці. І довго-довго видно було, як вони сходять поволі дощаними східцями на дамбу. Дамба ця пролягала зі сходу на захід і схожа була на старий залізничний насип, що ним давно вже, скільки пам'ятають люди, не ходили потяги. Незграбні постаті рибалок з'являлися на обрії, деякий час йшли насипом і, не поспішаючи, сходили вниз. Їхні рудуваті волоки, схожі на павутиння велетенських павуків, розстелені були на вкритому травою схилові дамби. Городяни, дивлячись з кінця вулиці вгору, бачили дві постаті, що ледве-ледве повзли і впізнавали обох карвілів. Капітан Гегберт, тиняючись без жодної мети навколо своїх котеджів, підводив голову і дивився, як вони гуляють. Він, як і раніше, розміщував у недільних часописах оголошення про Гаррі Гегберта. Ці часописи
Вона говорила, що не знає, на які кошти він живе. Докази її збивали його з пантелику, і якийсь час на нього находив сумнів. «Адже всі так роблять», – відповідав він. У газеті була ціла шпальта оголошень про загублених родичів. Він приносив газету і показував їй. Він і його дружина впродовж багатьох років містили в газетах оголошення. Але вона була дуже нетерплячою людиною. Лист із Кольбрука надійшов на другий день після її похорону. І коли б у неї було хоч трохи терплячості, вона б жила тепер тут і чекати їй довелося б якийсь один день. «Ви, моя Люба, маєте терплячість. А ви іноді мене просто дратуєте», – відповідала вона. Хоч він не переставав давати в газети оголошення, але ніякої нагороди вже не обіцяв, бо в його затьмареному і розладнаному мозкові склалося переконання, ясне як день, що він уже має потрібні йому відомості. Чого йому ще треба? Адже йому вказано місце – Кольбрук, і більше не було вже потреби про що-небудь довідуватися. Міс Карвіль вихваляла його розсудливість, і його заспокоїло це її співчуття до його сподіванок, що примарою стояли перед ним, засліплювали його і заступали йому правду, як сліпота старого з другого котеджу заважала тому бачити світло і красу навкруги. Але все те, що збуджувало в ньому сумнів, найменша байдужість або навіть проста неуважність до його планів про їх спільне життя із сином і синовою дружиною, коли той вернеться, дратувало його, викликало в ньому сарказм і злі погляди. Міс Бесі називала це його лихим настроєм. Вона погрожувала йому своїм пальцем, і коли вона знову виходила після сварки, Гекберт скоса поглядав на неї, досить було найменшого знаку її прихильності до нього, як він знову підходив до штахету, і його батьківське прихильне ставлення до неї поновлювалося знову. Хоча приязнь їхня тяглася вже кілька років, проте між ними завжди стояв паркан або штахет. Він розповідав їй про всі найкращі речі, що він придбав для устаткування їхнього приміщення, але ні разу не запропонував їй самі оглянути їх. До повернення Гаррі жодна людина не повинна їх бачити. І справді, ніхто ні разу не був у його котеджі. Він сам вправлявся з усією хатньою роботою і так пильнував синового привілею, що купивши в місті якусь дрібну річ домашнього вжитку, швидко проходив з нею через квітник, ховаючи її і під своєю парусиновою кереєю. Потім, вийшовши з хати, він, немовби прохаючи вибачити, говорив: «Це був тільки казаночок, моя Люба». Коли Бесі була не дуже втомлена чорною важкою працею або не вимучена батьковим галасуванням, вона, червоніючи, сміялася і відповідала: «Гаразд, гаразд, капітане Гекберте, я терпляча». «Ну і добре, моя Люба, вам уже недовго доведеться тепер чекати», – відповідав він, і раптом йому самому робилося ніяково. Він боязко кліпав очима, немовби йому самому спадало на думку, що в усьому цьому є щось недоладне. Щопонеділка вона передавала через штахет гроші за помешкання. Він жадібно хапав шилінги. Він тремтів над кожною копійкою, що йому доводилося витрачати на себе. Коли він залишив Бесі, щоб іти за покупками, ставав інакшим, тільки-но виходив за ворота. Сам один, без її прихильності, він почував себе таким беззахисним. Він тулився до стін будинків, йдучи вулицею. Він не вірив цим чудним людям, хоча вже навіть діти перестали гукати йому вслід, а крамарі без жодного слова до нього відпускали йому крам. Надто його турбували і лякали найдрібніші натяки на його вбрання, мов у цьому було щось ганебне і незрозуміле. Восени дощ зрошував його кирею, і промочена парусина робилася цупкою, мов бляха. Коли була надто погана погода, він ховався під невеличким накриттям і, тулячись спиною до дверей, дивився на свій заступ, застромлений серед подвір'я. Землю було так добре скопано, що восени вона перетворилася на багнюку,
Коли вже підмезла, його горю не було меж. Що скаже Гаррі? І тому, що тепер йому рідко траплялося бачитися з Бессі, і приглушене зачиненими вікнами голосування старого Карвіля, що її кликав, страшенно його дратувало. «Чому цей божевільний не найме вам служниці?» – запитав він одного тихого вечора, коли, накинувши щось на голову, вона на хвилинку вийшла до нього. «Не знаю», – стомлено відповіла бліда. Його сповнене надіями божевілля, здавалося, так грубо глузувало з її безнадійності, що вона серцем трохи не закричала на нього на весь голос. Але стримала себе і, звертаючись до нього, немов до здорової людини, промовила, глузуючи сама з себе. «Але ж, капітане Геберте, ваш син, може, на мене й глянути не побажає». Він підвів голову і хрипко та гнівно зареготав. «Що таке? Цей хлопчисько не побажає глянути на єдину розумну дівчину на всю округу? А я навіщо тоді тут, моя Люба? Моя Люба, моя Люба, навіщо? Почекайте, ви тільки почекайте, завтра побачите, я швидко». «Бессі, Бессі, Бессі!» – заревів у хаті старий Карвіль. «Бессі, люльку!» Цей товстий сліпець просто раював зі свого ледарства. Він не бажав простягнути руку за потрібними йому речами, які Бесі ніколи не забувала класти біля нього. Він не бажав пальцем поворухнути. Він не підводився зі стільця свого. Він жодного кроку не робив у цій вітальні, яку так добре знав. Наче вийдющий, не покликавши до себе Бесі, і не впершись усією своєю немилосердною вагою на її плече. Він не бажав проковтнути жодного шматочка їжі, якщо вона йому не прислужувала. Він перебільшував свою безпорадність, щоб якнайтяжче поневолити її. Хвилину вона стояла нерухомо серед темряви, зціпивши зуби, потім повернулася і помалу пішла в хату. Капітан Гегберт вернувся до свого заступа. У помешканні Карвілів галас замовк, і швидко з вікна вітальні в нижньому поверсі заблимало світло. Якась людина твердо й неспішно йшла дорогою, пройшла мимо, але, угледівши капітана Гегберта, зробила крок чи два назад. Небо на заході ще блимало холодним білим світлом. Людина, зацікавившись, перехилилася через хвірточку. «Певно, ви і є капітан Гегберт?» – запитала вона. Старий озирнувся, витяг із землі заступа, наляканий незнайомим голосом. «Так, це я», – нервово відповів він. Той, усміхаючись просто йому в обличчя, дуже повагом промовив. «Ви, здається, вмістили оголошення про свого сина?» «Мій син Гаррі», – забурмотів капітан Гегберт, знітившись. «Він завтра повертається додому. Дідька лисого». Незнайомий дуже здивувався, а потім вів далі, трохи міняючи тон розмови. «Ви запустили собі бороду, як у різдвяного діда». Капітан підступив трохи ближче і зіперся на свого заступа. «Ідіть своєю дорогою», – промовив він злісно, але в той же час і несміливо, бо завжди боявся глузування. Кожен душевний стан, навіть божевілля, вимагає для своєї рівноваги самопошани. Порушення ж рівноваги тягне за собою нещастя. А капітан Гегберт жив серед твердо встановлених понять, і глузування його хвилювало. Так, у глузуванні людському було щось жахливе. Воно натякало на щось непевне, але на що саме, він не міг сказати. А цей незнайомий просто сміявся у вічі. Він і прийшов, щоб поглузувати з нього. Досить погано було висміяним на вулиці,
але його ще ніхто так не ображав. Незнайомий, навіть і думки в голові жодної не маючи, що хвилину тому заступ мало не розчерепив йому голову, промовив серйозно. «Тим, що стою тут зараз, а не вдираюся в чужі володіння, хіба ж не так? Мені здається, що з вашими відомостями про сина щось не гаразд. Може, ви мені дозволите зайти?» «Вам зайти?» – з невимовним жахом прошепотів старий Гегберт. «Я можу подати вам справлені відомості про вашого сина, останні відомості, коли ви бажаєте їх почути». «Ні», – крикнув Гегберт. Він серд... Постать Бесі Карвіль темним силуетом з'явилася у вікні вітальні. Потім хряснули двері, і Бесі вибігла зі свого котеджу. Одягнена була вона в чорне вбрання, і тільки на голову накинуте було щось біле. Ці двоє голосів, що раптом розпочали на дворі розмову, почула вона їх, сидячи в кімнаті, так її схвилювали, що вона не могла й слова вимовити. Капітан Гегберт мав такий вигляд, немовби намагався звільнитися з клітки. Ноги його грузли в калюжах. Він потрапляв у ями на попсованому, перекопаному моріжку. Нічого не бачачи, він налетів на паркан. Обережніше, серйозно промовила людина, що стояла біля хвіртки, і, простягши руки, вхопила капітана за рукав. «Хтось намислив вас обдурити? Ого! А це що за вбрання на вас? Добряча парусина, присягаюся святим Георгієм!» Він голосно зареготав. «Ну і ти б живи!» Капітан Гегберт звільнив свою руку і, зіщулившись, почав отступати. «Це тимчасово!» – пробурмотів він оторопіло. «Що з ним таке?» – фамільярно звернувся незнайомий до Бесі і помалу почав їй пояснювати. «Я не мав на думці лякати старого». Він знизав голос, наче давно був уже з нею знайомий. «Я зайшов по дорозі до цирульні, щоб поголитися за два пенси. І там мені розповіли, що це за тип. Старий усе життя був таким». Капітан Гегберт, наляканий натяком на своє вбрання, втік у хату, захопивши із собою і свого заступа, і двоє коло хвіртки здригнулися, коли раптом грюкнули двері, вони почули потім гуркіт засувів, дзенькіт замка і штучний деречливий сміх за дверима. «Я не бажав його хвилювати», – промовив незнайомий, трохи помовчавши. «Що це має означати? Адже він не зовсім божевільний». «Він довго журився за своїм сином, що пропав, тихо, немов прохаючи вибачити», – відповіла Бесі. «Та я ж і є його син. Гаррі!» – скрикнула вона і замовкла. «Знаєте моє ім'я? Приятель зі старим, так?» «Він наш хазяїн», – плутаючись промовила Бесі і вхопилася за залізний штахет. «Отже, виходить, ці обидві кролячі клітки – це його?» – з презирством зробив висновок молодий Гегберт. «Саме те, що йому треба. Чи не можете ви часом сказати, хто має приїхати завтра? Ви, певно, дещо знаєте? Запевняю, що старого хтось хоче обдурити. Це шахрайство». Вона не відповідала, почуваючи себе такою безсилою перед цією непереможною перепоною, лякаючись необхідності, труднощів і жахливості того пояснення, в якому, здавалося, вона і божевілля сплелися докупи. «О, мені так жаль», – прошепотіла вона. «Що таке?» – спокійно запитав він. «Вам не треба боятися мене збентежити. Боятися доведеться тому другому, коли він найменше жде цього. Та мені особисто і байдуже, хоча все ж цікаво буде глянути на його пику завтра. Я не ганяю за грошима старого, але право – це право. Ви побачите, як я із цим шахраєм завтра впораюсь, хто б він не був».
Він підступив ближче і стояв перед нею по той бік штахету. Він глянув на її руки. Йому здалося, що вона тремтить. І він подумав, що може і вона бере участь у цьому шахрайстві з його старим, яке мало відбутися завтра. Він приїхав саме вчасно, щоб їм перешкодити. Думка ця його розважила. На цю нещасливу змову він дивився з презирством. Але весь час він поблажливо ставився до жіночих витівок. Вона таки і справді дуже тремтіла. Шаль зсунулася з її плечей. «Сердечна», – подумав він, а вголос промовив. «Не турбуйтеся про того хлопця. Він, певне, передумає до завтра. Але мені що робити? Не можу ж я до ранку тут стовбичити біля хвіртки». Вона вигукнула. «Це він вас. Вас він чекає. Це ви повинні приїхати завтра». Він тупо прошепотів. «О, це я». І в них обох, здавалося, перетяло дух. Очевидно, він міркував над тим, що почув, потім без жодного роздратування, але з помітним збентеженням. Нетерпляче скрикнула вона. Яскрава смужка світла потухла на заході під хмарами. Знов він трохи нахилився, щоб краще було чути, і темна ніч заховала постаті жінки, яка пошепки розповідала, і мужчини, котрий уважно її слухав. Тільки обличчя їхні, ласкаво та таємничо зближені, проступали з темряви. Він випростався. Креслатий капелюш загонисто стримів на його голові. «Правда ж, дурне становище?» – скаржився він їй. «Завтра? Ну-ну. Ніколи ще не доводилося мені такого чути. Виходить, що завжди буде завтра, а сьогодні жодного нема. Я так розумію». Вона мовчала, мов закам'яніла. «А ви підтримували цю химерну вигадку?» – сказав він. «Я йому ніколи не заперечувала». «Чому? А навіщо це мені було робити?» – оборонялася вона. «Це тільки зробило б його нещасним. Він збожеволів би». «Збожеволів би», – прошепотів він і почув її нервовий сміх. «Кому б це могло зашкодити? Невже мені треба було сваритися із нещасним старим? Легше було самій наполовину в це вірити». «Так-так», – міркував він. «Певно, старий якось поплутав вас своєю несенітницею. У вас добре серце». Руки в неї нервово заворушилися в темряві. І це могло бути правдою. Це було правда. Це сталося. Ось воно. Ось воно це завтра, що ми сподівалися. Вона передихнула, а він добродушно промовив. «Так, а двері замкнені. Я б не звернув уваги, якби... І ви гадаєте, що його можна примусити мене впізнати? Ага, що? Ви могли б це зробити? Через тиждень, кажете? Може і так. Тільки ж невже ви думаєте, що я витримую тиждень у цій норі? Ну-ну. Мені давай важку роботу, а ні, то гамір, метушню, або широкого простору, якого тут у всій Англії не знайдеш. Правда, одного разу я вже був тут і прожив більше тижня. Старий тоді розмістив оголошення про мене в часописах, а один мій приятель намислив скористатися з цього, щоб видурити пару суверенів. Суверен – англійська золота монета, фунт стерлінгів. І послав йому листа, де наплів усяких несенітниць. Проте з цього його жарту нічого не вийшло, довелося нам брати ноги на плечі. А нині один приятель мій чекає мене в Лондоні. І до того Бесі Карвіль швидко дихала. «Чи не постукати мені в двері?» – спитав він. «Спробуйте», – відповіла вона. Рипнула хвіртка до Гекбердового котеджу, і тінь його сина слизнула крізь неї
зупинилася і знов зайшлася довгим сміхом, таким схожим на батьківський сміх, тільки лагідним і м'яким сміхом, що забринів у серці жіночому, задзвенів у її вухах. А він не бешкетує часом, га? Мені б хотілося з ним стятися. Хлопці мені завжди говорять, що я сам не знаю своєї сили. На мою думку, він найнемічніша людина на світі. Перебила вона його. Ви цього не сказали б, якби бачили, як він мчав за мною сходами і з ременем у руці, заперечив він. Я 16 років це пам'ятаю. Її, мов, гарячим приском обпалило, коли вона знов почула його лагідний стриманий сміх. Коли вона почула стук дверного молотка, серце її завмерло. «Гей, тату, впустіть мене! Я Гаррі, це ж я! Справді ж я! Вернуся одним днем раніше!» Одно вікно у верхньому поверсі очинилося. Скалозуб, що прийшов сюди з якимись вістями, почувся вгорі крізь темряву голос старого Гегберда. «Не зв'язуйтесь з ним!» Це зіпсує всю справу. Мені зачепило плече. Вона затремтіла вся. «Та мені й байдуже», – розпочав він знов. «Але я витратив на квиток останні шилінги, а на два останніх пенси поголився з пошани до старого». «А ви справді Гаррі Гегберт?» – швидко спитала вона. «Ви це можете довести?» «Чи можу довести?» «Та хто ж інший може це зробити?» – весело промовив він. «Які вам докази потрібні? Що я маю доводити? Нема жодного куточка на всьому світі, крім, можливо, Англії, де б не було мужчини або краще жінки, що мене знають як Гаррі Гегберта. Я дуже схожий на Гаррі Гегберта, аніж будь-хто, і я можу це вам довести за хвилину, коли ви дозволите увійти у вашу хвіртку». «Входьте», – промовила Бесі. Він увійшов у квітник карвілів. Його довга тінь просувалася трохи похитуючись. Вона повернула ближче до вікна і чекала, слідкуючи за його тінню. Світло падало на його крислатий капелюш, на його могутні плечі, що, здавалося, розтинали темряву, на його ноги. Він підійшов і зупинився, повернувшись обличчям до освітленого вікна її вітальні, що було за її спиною. Він повертав голову то в один бік, то в другий, тихенько посміхаючись. «Ви тільки на хвилину уявіть, що в мене батьківська борода. Ну що? Кажіть, я ще хлопчиком був, як викопаний батько». «Це правда», – прошепотіла вона до себе. «Ось як це було. Він мав завжди важку вдачу домувальника, адже я пам'ятаю, як він розквашувався ще за 3 дні до того, як треба було їхати з дому до Саус-Шильцу по вугілля. У нього був постійний контракт із газовим заводом. Можна було подумати, що він отпливав на китобойному судні на 3 роки з гаком. Ха-ха, ані трохи. Всього тільки в дорозі 10 днів. «Лебідь морів» – це було красиве судно. Гарна назва, правда? Воно належало дядькові моєї матері. Він зупинився і, знизивши голос, запитав. «Він ніколи не говорив вам, від чого померла мати?» «Говорив», – гірко вимовила Бесі, – «з нетерплячки». Він хвилину помовчав, потім знов заговорив уривчасто. «Вони так боялися, що з мене нічого путящого не буде, що просто таки виїли з дому. Мати гризла мені голову за ледарство, а старий заявив, що він швидше вб'є мене, ніж пустить у море. Ну і що ж, до того йшлося. Отож, я й утік. Іноді мені здається, що то було
непорозуміння якесь, що я у них народився в отакій ось клітці, як оці дві. А де ж вам треба було народитись? Задирливо перепитала його міс Карвіль. Серед простору, на морському узбережжі, хуртовинної ночі, відповів він швидко, мов блискавка, потім повагом додав. Химерні вони були обоє, Юрієм святим присягаюсь. А старий так і не кинув своїх дурниць, геш, пожбурив свого клятого заступа. Слухайте, що це за галас? Бесі, Бесі, це у вашій хаті. Мене кличуть, байдужим голосом відповіла вона. Він відступив убік, вийшовши з освітленої смуги. Ваш чоловік? Запитав він тоном людини, що звикла до недозволених побачень. Непоганий голос для корабельної палуби під час шторму. Ні, це мій батько. Я не заміжня. Ви гарненька дівчина, міс Бесі Люба, додав він швидко. Вона одвернулася. Ой, що там таке? Хто його там ріже? Він чаю хоче. Вона стояла перед ним нерухома і висока, одвернувшись убік і стискуючи руки. Чи не слід би вам піти до нього? Запропонував він, хвилину пильно вдивляючись у її шию, в смужку сліпучо білої шкіри і на легеньку тінь над темною лінією плечей. Її шаль зсунулася до ліктів. Скоро все місто сюди збіжиться. Я почекаю тут трохи. Її шаль упала на землю. Поки він її підіймав, дівчина зникла. Він Вікно затулила штора. Він замислився. Становище його було несприємних. Батько божевільний, в хату не війдеш, грошей на дорогу назад нема, а голодний приятель у Лондоні подумає, що він од нього втік. «А сто чортів!» – пробурчав він. Звичайно, він міг би виламати двері, але за це його може статися без жодного допиту посадять у в'язницю. Правда, це невелике лихо, але він смертельно боявся опинитися на замку, навіть помилково. Його приймало холодом від думки про це. Він затупотів ногами по морішку. «Ви хто, моряк?» – запитав його схвильований голос. Вона з'явилася, мов тінь. Її вабила інша безжурна тінь, що чекала її під хатою. «Все, що хочете. І як моряк не нароблю сорому. Цього разу на батьківщину приїхав моряком». «Звідки ляви?» – запитала вона. «Просто з веселої гулянки», – відповів він. «А лондонським потягом, розумієте? Ой, ненавиджу сидіти в зачиненому вагоні. У хаті все ж краще». «А», – вимовила вона з протягом, – «це добре». «Бо в хаті ви завжди можете розчинити кляті двері і йти, куди очі бачать, і не вернутися ніколи». «Не раніше, як через 16 років, принаймні», – засміявся він. «У кролячу клітку, де тебе вітають старим заступом». «Корабель не такий уже й великий», – дратувалася вона з ним. «Так, але море безмежне». Вона похилила голову. Її вуха, немов, стали чуйні до всіх голосів у всесвіті. Вона почула за дамбою голос хвиль вчорашньої хуртовини, що розбивалися об берег одноманітним і урочистим гомоном. Мов, уся земля перетворилася на один голосний дзвін. «До того ж, корабель є корабель. Ви його любите і кидаєте проте. Плавання не шлюб», – скінчив він безтурботною моряцькою примовкою. «Не шлюб», – прошепотіла вона. «Я ніколи не звав себе чужим ім'ям і ще жодного разу не брехав жінці. Навіщо брехати? Бери мене або покинь, кажу я,
А коли ти мене береш, тоді він зіперся на стіну і почав стиха наспівувати крізь зуби. Ох, хо-хо, Ріо, та бувай здорова, молода, хороша дівчино моя, ми їдемо на Ріо Гранде. Кабестанна пісня. Кабестан, коловорот, що ним піднімають якоря на кораблях або вантаж якийсь, пояснив він. Зуби в неї цокотіли. «Вам холодно», – промовив він. «Ось я підняв вашу дурничку». Вона відчула, як його руки обхопили її, закутуючи шаллю. «Зав'яжіть кінці на грудях», – наказував він. «Чого ви сюди приїхали?» – стримуючи тремтіння, запитала вона. «По 5 суверенів», – швидко відповів він. «Наша гулянка трохи затяглася, і з грошима у нас стало скрутно». «Ви пиячили?» – промовила вона. 3 дні без угаву. Але не подумайте про мене зле. Я не п'яниця. Ніхто мене не примусить пити, коли я сам не бажаю. Я можу бути міцним, як скеля. Сьогодні вранці приятель мій читає газету і каже: «Їдь, Гаррі, люблячий батько, це ж певні 5 суверенів». Ну, ми стяглися сяк-так мені на квиток. Дурна ж яка пригода». «Боюсь, що у вас недобре серце», – зітхнула вона. «Чого ви так думаєте? Що я втік з дому? Адже він хотів мене зробити підсудком для власного задоволення. Господар у власній хаті, а сердечна мати й собі заохочувала, певно, теж бажаючи мені добра. Ну, я й накивав 5 з дому. Ні, знаєте що, того дня, коли я втік, усе моє тіло розмальоване було синяками, з великою любові до мене. Так, він завжди був якимсь химерним, а тепер цей заступ. Думаєте, з глузду сунувся? Ані трохи. Це якраз схема схоже на мого батенька. Він хоче прив'язати мене тут, щоб був йому попихачем якимсь. А проте нам із приятелем скрутне прийшлося. А що йому 5 суверенів? 1 єдиний раз за 16 років. Як мені жаль вас. І вам ніколи не хотілося повернутися додому? Щоб стати підсудком, писарчуком і гнити тут, в якійсь норі, схожій на оцю, з презирством скрикнув він. Та якби старий замкнув мене в хаті, я всі стіни розвалив би або вмер на 3-й день. А де ж ви сподіваєтеся вмерти? Де-небудь, у кущах, на морі, на верховині заклятої гори, на вибір. Вдома? Так, весь світ – це мій дім, але гадаю, що якогось дня помру в лікарні. Ну що ж, хіба не все одно, де помирати, коли я пожив як слід, а був я, чим хочете, тільки не кравцем і не солдатом. Я був прикордонним вартовим, стриговець, тягав на плечах свою здобич, гарпуном бив китів, я оснащував судна, шукав золота, білував биків і відмовився від таких грошей, що їх старий і за все життя своє не нашкрябав би. Ха-ха! Він її приголомшував. Вона напружила всю свою силу і ледве вимовила: час би вже й відпочити. Він випростався, відхилився від стіни і суворо промовив: час іти. А проте не зрушив з місця. Він знову прихилився до стіни і замрійно почав наспівувати чужеземну пісеньку. Їй хотілося плакати. «Це ще одна з ваших жахливих пісень», – сказала вона. Навчився її в Мексиці, в Сонорі. Він розповідав безжурно і недбало. «Це пісня гамбусинів. Ви не знаєте? Пісня неспокійних людей». Ніщо їх не може втримати на одному місці, навіть жінка. Давніш, ще за старих часів, їх можна було здибати на прикордонній смузі золотих країн, там, на півночі, за Ріо-Джіла. Я був там. Один інженер-золотошукач з Мазатлану взяв мене з собою, щоб я доглядав за возами. Моряк завжди вельми здатна людина на такі справи. Країна ця справжня пустеля. В землі такі розколини,
що дна не видно, а скелі стрімко підносяться вгору, мов стіни і шпилі церков, тільки разів у 100 вищі. Долини завалені кругляками, чорним камінням. Ані жодного паростка зеленого не видно, а сонце спливає над цією країною таке червоне, якого я ніде не бачив, криваво-червоне і жорстоке. Там гарно. Чи не хочете ви туди знов повернутись? – запинаючись, спитала вона. Він посміхнувся. Ні. Це заклята золота країна. Іноді мені моторошно ставало в ній. Але нас, не забудьте, чималий гурт людей був, а ті гамбусини мандрували поодинці. Вони знали цю країну раніше, ніж інші люди про неї довідалися. Вони мали якийсь талант розшукувати золото, і їх теж охопила золота лихоманка, хоча золото, здавалося, їм не було потрібне. Бувало, знайдуть багату місцинку, а потім повернуться до неї спиною. Може, трохи покопають, накопають, скільки їм треба, щоб погуляти, і знову кидають, щоб знову іти шукати інше місце. Вони ніколи довго не затримувалися там, де були хати. Ні дружини, ні дітей, ні домівки, навіть приятелів вони не мали. Заприязнилися з гамбусином ви б не змогли б. Надто вони були неспокійні люди. Сьогодні тут, а завтра мандрують бозна куди. Про свою знахідку вони нікому не розповідали. І не було ще жодного гамбусина багатого. Їм не золото було потрібне. Їм кортіло тільки його розшукувати в цій кам'янистій країні, що зачарувала їх і не давала спокою. Не народилася ще та жінка, щоб утримала гамбусина довше тижня. Ось що розповідає пісня. Одна дівчина-красуня намагалася прив'язати до себе своє кохання, гамбусина, щоб він їй приносив багато золота. Але де там? Він пішов, тільки вона його і бачила. «Що ж сталося з нею?» – прошепотіла Бесі. Пісня. «Не довше тижня», – пожартував він, граючи на струнах її серця своїм веселим, лагідним сміхом. «А проте я їх усіх кохаю, ладен усе віддати за гарну жінку. І в яку тільки біду через них я не вскакував, і з яких тільки пригод вони мене не вирятовували. Я їх кохаю з першого ж погляду. І у вас закохався уже міс, вас звати Бесі, так?» Вона трохи відступила назад і нервово засміялася. «Ви навіть обличчя мого не бачили». Він галантно нахилився до неї. «Бліда трошки, декому це до лиця, але у вас красива постава, міс Бесі». Вона вся тремтіла. Ніхто ще їй таких слів не говорив. «А я таки добре зголоднів», – перемінив він раптом тон. «Не снідав сьогодні. Чи не можете ви винести мені хліба або...» Її вже не було. Він тільки-но хотів попрохати її пустити його у хату. Нічого. Можна й тут. Паскудне становище. Що подумає його приятель? «Я у вас немилостині прошу», – жартівливо сказав він, беручи шматок хліба з маслом з тарілки, що вона простягнула йому. «Я прошу по-приятельському. Мій батько багатий. Ви самі знаєте. Він морить себе голодом заради вас, а я голодував через його химери», – промовив він, беручись за другий шматок. «Все, що він має, він надбав для вас», – стала вона в оборону старого. «Так, щоб я приїхав сюди і мостився на його грошах, як жаба в норі. Дякую вам. А що ви скажете про заступ, га? Він завжди якось дивно виявляв свою любов. Я б змогла його умовити за тиждень, несміливо запропонувала вона. Він був надто голодний, щоб відповісти їй,
і покірливо, тримаючи перед собою тарілку, вона почала щось шепотіти йому, швидко й захлинаючись. Він слухав, здивований, їв щодалі повільніше і повільніше, і нарешті зовсім перестав жувати. «Так ось він, що замислив», – презирливо промовив він, підвищуючи голос. Несвідомим помахом руки він вибив з її рук тарілку і енергійно вилився. Вона відхитнулася від нього і зіперлася рукою на стіну. «Ні», – лютував він сподівається, він чекає, що я ради його проклятих грошей? Кому потрібний його дім? Божевільний». «Е, ні, не думайте, він знає, чого хоче. Він хотів зробити з мене нікчемного підсудка, а тепер хоче зробити з мене ручного кролика в клітці. З мене?» Його стриманий злісний сміх тепер її лякав. «І світ мені малий, коли мені хочеться розкласти лікті, кажу вам, як вас? Бесі, нехай пані сидить сама у вітальні, як жаба в норі. Женити. Він мене хоче оженити і пришити до місця. І вже, певно, наглядів наречену, дідько б утопив мене, насмілюючись спитати вас, чи ви часом не знаєте ту особу?» Плач без слів душив її. Вона вся тремтіла, але він був такий розлютований, що не помічав її розпачу. Його проймала страшенна лють від одної думки про одруження. Задеренчало вікно. «Скалозуб, що прийшов з якимись вістями», – промовив старий Гегберт повагом, тоном проповідника. І Бесі здалося, що голос його отруює божевіллям ніч, насилає шаленство і загибель на землю. «Тепер я знаю, чого тутешні люди якісь непевні, моя Люба. Зрозуміло, коли тут вештається цей божевільний. Не майте з ним ніякої справи, Бесі, чуєте? Бесі». Вони, мов, поніміли. Старий метушився і бурмотів щось біля вікна, а раптом він пронизливо скрикнув: «Бесі, я вас бачу, я скажу Гаррі». Вона метнулася, ніби хотіла втекти, потім зупинилася, притисла руки до висків. Молодий Гегберт, темна велетенська постать, закам'янів, мов людина вилита з бронзи. Над головами їхніми божевільна ніч скаржилася і лаялася голосом старої людини. Голос його пронизуватий і божевільний турував над рівномірним густим гомоном прибою, що важко вдарявся об дамбу. «Йому доведеться женитися. Я його примушу». «А ні, то...» – він вигукнув жахливе прокляття. «Я позбавлю його останнього шилінга і все отпишу вам. Я це зроблю. Вам. Хай гине з голоду». Вікно зачинилося. Гаррі передихнув і ступив на крок до Бесі. «Значить, ви та дівчина?» – промовив він, знизивши голос. Вона не ворухнулася. Вона стояла, одвернувшись від нього і стиснувши голову руками. «Слово честі», – говорив він далі, і непримітна усмішка заграла на його губах. «Мені хочеться залишитися...» Лікті її страшенно тремтіли. «На тиждень», – закінчив він, не уриваючи мови. Вона затулила обличчя руками. Він підступив до неї зовсім близько і ласкаво взяв її за руки. Вона відчула на своєму обличчі його дихання. «Я потрапив зараз у біду. Це ви мусите мені допомогти з неї виплутатися». Він намагався розвести її руки. Вона змагалася. Тоді він пустив її і, відійшовши трохи, запитав: «У вас є гроші, я мушу йти». Швидко засоромлена, вона хитнула головою, а він чекав, одвернувшись од неї, поки тремтячи вся і похиливши низьку голову, вона намагалася намацати кишеню. «Ось вам», –
– шепнула вона. «Ой, ідіть собі, ради Бога, ідіть. Якби в мене було більше, я б віддала все, щоб тільки забути, щоб примусити вас забути». Він простягнув руку. «Не бійтеся, жодної з вас я не забув. Інші давали мені дещо й дорожче грошей, але зараз я жебрак, а ви, жінки, завжди мене рятували». Похитуючись, він підійшов до вікна і в напівтьмяному світлі, що прохоплювалося крізь штору, глянув на монету, що лежала на її долоні. Це було півсуверена. Він поклав монету в кишеню. Бесі стояла трохи збоку, похиливши голову, мов прибита. Руки її безсило повисли, наче неживі. «Ви не можете мене купити», – сказав він, – «і себе не можете викупити». Він міцно насунув на голову капелюш, і через хвилину вона відчула себе в його цупких обіймах. Ноги її відірвалися від землі, голова відкинулася назад, він владно, з мовчазною пристрастю, вкривав рясними поцілунками її обличчя, мов би поспішаючи дістатися до її серця. Він цілував її бліді щоки, її лоб, її важкі повіки, пов'ялі її губи, а розмірені удари і зітхання припливу, що находив на берег, акомпонували його могутньому милуванню. Здавалося, море, пробивши дамбу, що захищала міські хати, пройшло над її головою. Хвиля відхлинула. Бесі відхитнулася від нього і прихилилася до стіни, знесилена, немов її з розбитого корабля викинула на суходіл буря. Трохи згодом вона розплющила очі і, прислухаючись до його певних неквапливих кроків, що несли від неї переможця, почала поправляти на собі вбрання, дивлячись увесь час перед себе. Раптом вона метнулася до відчиненої хвіртки і вибігла на темну і безлюдну вулицю. «Зупиніться!» – крикнула вона. «Не йдіть!» Похиливши голову, вона дослухалася і не могла сказати, чи то билися в берег хвилі, чи то були його згубні кроки, що без жалю топтали її серце. Потім все стало вщухати, мов вона помалу перетворилася на камінь. Ця моторошна тиша нагнала на неї острах, гостріший, ніж жах смерті. Зібравши останні свої сили, вона ще раз гукнула: «Гаррі!» Ані найменшого відгуку його криків. Нічого. Гуркіт прибою, навіть гомін неугавного моря, і той, здавалося, замовк. Не чути було жодного шепоту життя. Немов вона була сама, всіма покинута серед тієї кам'янистої країни, що про неї вона чула, там, де божевільні